враховуючи те, що податок з доходів фізичних осіб – це є основним з наповнень місцевого бюджету, тому на нього фіскальними органами приділяється велика увага. Особливо це по цих суб'єктах підприємницької діяльності, які виплачують заробітну плату нижче мінімальної, тобто нижче 3200. За 5 місяців заслухано 677 таких суб'єктів, які виплачують зарплату нижче мінімальної. По цих заслуховуваннях 8,9% підвищили її рівень. І за рахунок цього до місцевих бюджетів додатково надійшло майже 482 тисячі податку з доходів фізичних осіб. Відповідно до ризикоорієнтовної системи планування контрольно-перевірочних заходів, нами проведено 63 перевірки з питань правильності обчислення податку з доходів фізичних осіб єдиного соціального внеску фізичними особами-підприємцями, за результатами якого донараховано 1,4 мільйони гривень, а за результатами проведених перевірок юридичних осіб – 329,9 тисяч гривень. З метою забезпечення усунення порушень чинного законодавства, легалізації заробітної плати та дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці, спільно з іншими контролюючими органами в нас існує комісія, яка проводить співбесіди з питань дотримання фізичними особами і юридичними особами вимог законодавства при використанні в своїй діяльності найманих осіб. За результатами таких вжитих заходів залучено додатково до трудових відносин 148 громадян. В результаті вжитих заходів 40 фізичних осіб-підприємців зареєструвалися суб'єктами підприємницької діяльності. Маємо ми також позитивні зрушення з офіційного працевлаштування працівників. Якщо в минулому році в середньому місяць приймалося на роботу 6,6 тисяч працівників, то вже в цьому році цей показник склав 8,1 тисячу працівників, тобто майже на 1,5 тисячі більше.